Ситуація пов'язана з тими великими втратами, які відбулися в Україні, це і втрата Криму, це неупереджені дії диверсантів-терористів на Сході, поки не розпочинаючи військові операції, це відповідно компетенція Служби безпеки України. А це якраз ті великі прорахунки стратегічні, які привели до цієї втрати. Тобто керівники АТО, а це Служба безпеки, не спрогнозував ситуацію, не отримав відповідно ту інформацію, яку отримав від оперативних джерел, щодо планують такі операції і по Іловайську, і по аеропорту АТО, і оточення, наприклад, Дебальцево. Ми поставили вчора питання про заміну якраз силового блоку і, в першу чергу, Служби безпеки України, з урахуванням того, що проголосована відставка Наливайченка. І якраз це привід для президента змінити перше керівництво Служби безпеки України і відповідно інших силових структур на ефективних, сильних військових командирів і начальників, яким буде довіряти колектив, які показалися в бойових обстановках, які показали на ниві якраз забезпечення і безпеки, і розвідувальної діяльності. Я проголосив, що я готовий із своїм співтористом взяти на себе цю відповідальність, запропонував президенту прийняти такі кадрові рішення. Я цей колектив створю, незалежно від нашої держави, формуючи наче від концепції разом із своїми колегами, закону, створення структур, підбір кадрів. Ми це все вели. І мало того, ростили саме молодих співробітників, які піднімалися на різні рівні, але закалилися в боротьбах з тероризмом, екстремізмом, проведені спеціальні операції за кордоном. Тобто ті люди, які виховувалися реально, теоретичні бойові обстановці. Я просто вам скажу, як вистраждав цю службу, а тоді службу зовнішньої розвідки України, значаючи з вами створення закону нового і структури, і ми її піднімали. Оці люди зроблять велику справу в державі. Не тільки піднімуть там службу і будуть вірити колектив, вони виконують функції і по забезпеченню оборони, і безпеки разом потужно з професійними колективами, які будуть і в Міноборони, і в СБУ, і в Нацгвардії, і в прикордонній службі. Це треба комплексно провести ці зміни, тому що ті люди, які прийшли, вони далекі від реальної ситуації. Вони, я можу стверджувати чітко, знаючи всю політику, починаючи всіх президентів, закінчуючи всіма силовиками і різними структурами влади, що вони зараз це не здатні зробити. Практика це показала. Оце те, що не заклик, а жорстко воєнного конкретних послідовних дій, поетапних, хто буде виконувати. Ми самі візьмемо відповідальність. Давайте це все проведемо.